будемо вишивати, декілька технік освоювати вишивки і будемо вишивати такі невеличкі рушнички. Тому що зазвичай за такі маленькі майстер-класи ми не можемо вишити сорочку там, чи блузку, а такі освоїти техніки і потім примінити ці візерунки вже і в вишиваних, в вишиваному одязі. Тетяна та Катерина без вишиванок не уявляють свого життя. Та навіть майбутню професію обрали відповідну. Навчаються на спеціальності декоративне мистецтво та реставрація. Дівчата зізнаються, національного одягу власноруч поки що не вишивали, тому і вирішили відвідати майстер-класи. Сьогодні ми будемо пробувати тут щось нове і вишивати. Я ось плету такі фінічки, також вишиваю на них, і мені це дуже подобається. Ну також вишиванка. Григорій на цьому заході – єдиний представник чоловічої статі. І хоча голку до рук цього разу так і не наважився взяти, зізнається, він палкий шанувальник національного одягу. Вишиванка – це символ українського народу, символ української нації. З давніх давен українці ходили в вишиванках, і це вишиванка – це як символ, як оберіг. Для мене вишиванка – це як невід'ємна частина патріотизму. Загалом учасники майстер-класів встигли опанувати 6 видів технік української вишивки. А з їхніх виробів у Центрі культури та мистецтва планують виготовити сувенірне панно. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.